При приєднанні виключати мікрофони, щоб не було перебивки звуку. Обов'язково маємо записати цей вебінар, він буде на платформі YouTube, в YouTube-каналі компанії «Ласкас». Тому якщо хтось сьогодні по якимсь причинам не зможе подивитись, обов'язково подивитись уже в запису. Ще раз всіх вітаю, виключаю мікрофони і буду з вами рада поділитися інформацією. Сьогодні будемо говорити про ускладнення. А для того, щоб їх профілактувати, для того, щоб ці ускладнення купірувати, для того, щоб ці ускладнення лікувати, нам необхідні додатково до аптечних препаратів також препарати космецевтичні, косметологічні. І ці косметологічні, космецевтичні препарати ми будемо сьогодні розглядати на прикладі лінійок з Mezoesthetic Pharma Group концерну. Ви всі з ним знайомі вже, та, ті, хто з нами давно співпрацює, ті, хто ні, будемо так також знайомитися, і на базі цих препаратів ми будемо розбирати можливість корекції різних ускладнень, препарати і мезотерапевтичні, і пілінги, і філери, і космецевтика. Mezoesthetic представлена широка лінійка. А перед тим, як, звісно, перейти до ускладнень, давайте згадаємо, да, що для того, щоб уникнути любих ускладнень, нам треба притримуватись протоколу протипоказань для проведення усіх косметологічних процедур. І це є першим етапом профілактики ускладнень. І не будемо забувати про ці протипоказання. Всі вони є у вас зараз перед очима на слайді, я перерахую. Перше – це порушення цілісності шкіри і після пілінгів, і після мезотерапії, а також частково при проведенні контурної пластики. Дуже важливо враховувати якість шкіри. Треба розуміти одне, що косметологія, естетична косметологія, де ми займаємося б'ютифікацією, покращенням структури шкіри, нормалізацією об'ємів, антиейдж-терапія – це робота з більш-менш здоровою шкірою. Ми зараз не беремо корекцію рубців, корекцію якихось більш таких посттравматичних ускладнень. Секундочку, щоб нам ні з чого не заважало. А коли ми працюємо як для покращення, да, стану шкіри, покращення візуального, візуалу шкіри і обличчя, то ми, звісно, будемо працювати з більш-менш здоровою шкірою. Тому порушення цілісності шкіри дуже важливо враховувати. Якщо у вас були проведені якісь агресивні процедури, а ви ще якусь процедуру. Тобто після серединних пілінгів не треба робити мезотерапію, бірітолізацію або робити агресивну дію ін'єкційну. Після апаратних методик, абляативних особливо, також не потрібно робити якісь додаткове запальним активізацію запального процесу процедури. Це стосується яких скрабів також використання, це стосується епіляції, депіляції, то також перед хімічними пілінгами, мезотерапією, контурною пластикою не потрібно це робити, да? І попереджати кожен раз перед процедурою вашого пацієнта. Також враховувати шкірні захворювання, це порушення цілісності шкіри, перетікає шкірні захворювання, тому що при таких захворюваннях екзема, дерматит, вже йде порушення цілісності шкіри, там відкриті рани. Це стосується також акне 3-4 стадії, не треба робити активні ін'єкції, не треба робити активних пілінгів в цей період, є окреме лікування. Системні захворювання шкіри та інших органів, інфекційні захворювання, підвищена температура тіла, що також може сприяти появі ускладнень, цукровий діабет, особливо інсулін зв'язаний, онкологія, особливо в недекомпенсованому стані. Ми розуміємо, да, що відбувається, можуть відбутися дуже активні процеси ускладнення. Вагітність та лактація, також не потрібно робити агресивних процедур, що стосовно там пілінгів, достатньо якісь поверхневих пілінгів, що стосовно мезотерапії, бірітолізації, можливо, за допомогою дермапена або техніки напажу, якісь поверхневі вітамінні комплекси. І то це треба враховувати потреби на даний момент пацієнта, показання і так далі. Прийом антибіотиків, нестероїдних протизапальних, системного
ретинолу, антикоагулянтів, це також треба враховувати обов'язково при призначенні тих чи інших процедур. Наявність кілоїдних рубців також нас має спонукати на те, щоб ми менш активізували травматичний процес на шкірі. Це стосується серединних пілінгів, навіть іноді після чистки. От у мене недавно також була ситуація, я також, так сказати, не без грішна в цьому плані. Да, і ускладнення і в моїй практиці зустрічаються. Сьогодні я також буду з вами ділитись утворення гіпертрофічних рубців, нормотрофічних, навіть після чистки може бути, якщо це активізована була папілярна дерма. Ну і часті захворювання герпетичної інфекції, ну тут більше профілактика, да, це також треба враховувати. І звісно, з того, що ми нехтуємо ускладненнями, нехтуємо протипоказаннями, є у нас і причини ускладнень. В першу чергу, давайте так, якщо у вас виникне ускладнення, ви непоганий лікар, ви непоганий косметолог, ви просто щось недогледіли, недопитали, недостатньо якоїсь у вас інформації, і це не означає, що треба рвати на собі волосся, да, там, і все, покінчувати з кар'єрою. Зробіть роботу над помилками, устраніть це ускладнення, наступного разу зробіть так, щоб це ускладнення не виникнуло або у даної пацієнти, або пацієнтів зі схожим анамнезом. І це в першу чергу, коли ви невірно оцінюєте ризики. У мене нещодавно також була така ситуація, проводила ботулінотерапію. Я розуміла, що може бути, але я невірно оцінила ризик. І пішло трошечки опущення повіки з однієї сторони. Все це, звісно, коректується, все це з часом проходить, виводяться препарати і так далі. Відбувається відновлення тканин і так далі, але ніхто з нас від цього не застрахований, і інтуїція інтуїцією, побажання пацієнта побажаннями пацієнта, але ви маєте чітко оцінити ризики того чи іншого ускладнення у даного пацієнта. І якщо по показанням в цій зоні не потрібно проводити, да, дану процедуру у даного пацієнта, то краще її не проводити. Якщо навіть пацієнт каже, нічого, я потерплю, може бути там чогось якесь, я потерплю. Він, пацієнт, терпіти буде до того моменту, поки ускладнення себе не проявить. Як тільки ускладнення проявляє, у пацієнта паніка, він не хоче з цим ускладненням жити, він хоче бути гарним, а не ходити якийсь час з ускладнення, якщо воно пройде. Тому оцінюйте вірно ризики від тої чи іншої процедури. І, звісно, перетікає одне в інші причини – нехтування зборами анамнезу за наявними протипоказаннями. Є протипоказання, ми вже їх з вами перерахували, це основні, да? І, звісно, анамнез. Анамнез хвороби, анамнез життя – це все треба збирати. Якщо ви лікар, то це простіше робити, тому що ви розумієте. Якщо ви косметолог там, з середньою медичною освітою, це може бути така з вами доповідь на тему, як я прожив у пацієнта, як я прожив своє життя, які в мене були, які в мене є звички, які були захворювання, що я на даний момент приймаю, що я приймав до цього, скільки, починаючи від віку, да, не треба тут всім кокетнічать, повний вік, які процедури проводились, які захворювання є, гострі, хронічні, які обтяжений наслідковий анамнез і так далі. Це все треба враховувати, щоб уникнути ускладнень. Також, особливо в пілінгах, особливо також в постановці контурна пластика, більш поверхневе введення філерів, тонка суха шкіра. Це також є причиною багатьох ускладнень. Неправильно підібрана процедура під фототит, особливо враховуючи гіперпігментацію, гіпопігментацію ускладнення при пілінгах, при тій же мезотерапії. Будемо пам'ятати, другий, четвертий, особливо третій, четвертий, також п'ятий, схильні до пігментації. Фототипи по Фіцпатріку. Перший, другий схильні до алергічних реакцій або до рубцювання. Невиявлені причини чи схильність до пігментації, утворення рубців, отяжений алергоанамнез. Це також все є нехтуванням збором анамнезу і наявними протипоказаннями. Також наявність сонячних опіків чи посттравматичної пігментації в анамнезі, прийом фотосенсибілізуючих речовин до цього на
період проведення тих чи інших процедур, також наявність алергодерматозів, атопічного дерматиту, а це все пов'язано з анамнезом. Невиконання перед процедурних рекомендацій, нехтування своєчасним нанесенням СПФ, що може також привести до тих чи інших ускладнень і гіпопігментації, гіперпігментації, інфекційних ускладнень і рубцювання і так далі. А це вже іде бесіда, яку ви маєте провести після збору анамнезу з пацієнтом. Да? Ви маєте, у вас має бути чітко прописаний протокол для кожної процедури, для передпроцедурна підготовка і постпроцедурна підготовка. Не так, що а якийсь кремчик ви там нанесіть, а є у вас добре, травомільчик, ну може купіть, може не треба, подивитися і так далі. У вас має бути чітко прописаний регламент для пацієнта по даній процедурі. Так буде легше і вам, да, контролювати цей процес, і пацієнту слідкувати за шкірою після того чи іншого, після того чи іншої процедури. І особливо це стосується пілінгів, той же мезотерапії, да, тому що пацієнт, він має прийти додому, і в нього вже має вдома стояти сонцезахисний крем, регенеруючий, відновлюючий і так далі. Щоб це не було там серед ночі, а що мені робити, що нанести і в такому дусі. Недостатнє проведення підготовки до процедури або скорочення строків. Це також важливо. Є регламент процедури, якого ми маємо підтримуватися. Якщо написано, що перед цим пілінгом поверхневої середини або серединам треба провести 3-4 предпіли поверхневих, то треба їх провести. 3-4 – це залежить знову-таки від шкіри, від типу шкіри, да, від проведених вже маніпуляцій до того. Якщо по апаратним методикам написано, що там є певна експозиція, да, між там процедурами, то її треба дотримуватись. Пілінгів є певна експозиція між процедурами, її треба дотримуватись. Те стосується знову-таки невірної оцінки ризиків. Звісно, витикає неправильний підбір речовин, концентрації, кількості, комбінації препаратів для даного типу шкіри. Обов'язково запрошуйте пацієнта в кабінет. Оцініть його стан шкіри на даний момент. Не тільки його потреби і фотографію. Да? А, приходьте, я вам все зроблю. А по факту він приходить, а шкіра потребує зовсім іншого. Знову-таки, враховуючи тип шкіри, враховуючи чутливість, враховуючи алергоанамнез, підбирайте певну кількість. Краще недо, ніж пере, да? Іноді. Це стосується і пілінгів, це стосується і контурної пластики, філлерів. Обов'язково вивчайте протокол проведення процедури. Не нехтуйте навчаннями онлайн, офлайн, як вам зручно. Обов'язково вивчайте саму специфіку препарату. Якщо сказано, що цей філлер треба класти надкістково, да, над кістку, то його треба класти на кістку. Тому що недавно я проводила контурну пластику пацієнтці, і в мене було декілька препаратів, більш поверхневий, більш глибокий. Мені глибокий клали в носогубки. Я кажу, ну його в носогубки не рекомендують, я не буду. А мені клали. Це стосується невірної оцінки ризиків. Так? І поведучись на дані пацієнта, які не дуже розуміються на філерах, що йому клали, можливо, і клали, можливо, там для себе якось попередній лікар бачив, да, результат від цього і вміє працювати в даній зоні з надкосничними препаратами, я не стала ризикувати, поклала більш м'який філлер, але я уникнула певних ускладнень, які могли витікти в даній зоні. Тому обов'язково притримуйтесь регламенту процедур, призначеної дози, оцінюйте правильно, можливо, можливість регенераторну пацієнта, і краще докоректувати потім, да, ніж переактивізувати процес, отримати ускладнення, гіперкорекцію і так далі. Технічні порушення під час проведення процедури, недотримання правил асептики, неправильне введення даного препарату в неправильній зоні. Були у нас такі, да, що ми що деякі косметологи, філери вводили як біотилізанти. Не прочитали.
прочитавши етикетку, не прочитавши інструкцію і отримавши не використання нерекомендованих виробником препаратів або які використовуються для топічного, да, використання дуже часто ми з таким зіштовхуємося, особливо починаючих косметологів або косметологів без освіти. На жаль, да, таке існує, що беруться препарати якісь аптечні, вітаміни, вводяться ін'єкційно, а я вже такий розумний, а я ж там фармакологію вчив, і все піде. Ні, є спеціальні препарати, які розроблені для тої чи іншої, для тої чи іншого ініціювання, поверхнево, в дермальні шари, інтрадермально, підшкірно, да, внутрішньошкірно, надкістково, пілінги також є сезонні, є все сезонні, ми все розповідаємо на навчаннях дуже детально і, звісно, притримуватись треба протоколу. І порушення проведення реабілітаційного періоду – основні причини ускладнень ми перерахували. Притримуючись їх, притримуючись протипоказань, ми вже будемо профілактувати ускладнення. Існуючі типи ускладнень – є локальні, є системні, є короткочасні, є довготривалі. Є, що самостійно закінчуються, ті, що потребують медичної корекції – оборотні і необоротні, на жаль. Тому в залежності від того, як ви діагностуєте ускладнення для себе, від цього підбирається терапія, і від цього ми будемо мати той чи інший ефект. Є ускладнення локальні, короткочасні, самостійно закінчуються, і оборотні. І ми їх перечисляємо до побічних проявів після процедур. До таких побічних проявів після процедур належать гематоми, петехії, болісність, кровотечі, еретема. Да? Ці процеси мають зникати протягом певного часу, не доставляти дискомфорту пацієнту і швидко проходити. Це реакція на препарат. Яка швидка допомога? Це лід, тампонат, да, і засоби з протизапальною дією. В залежності від тих же побічних проявів. Ті же папули з препаратом являються також наявністю побічного прояву, і треба чітко притримуватись інструкції, повідомляти пацієнту, якщо це мезотерапевтичні препарати рідкі, да, не високої концентрації, які мають дуже високу розповсюдженість, то вони папули швидко проходять. Якщо це гелеві препарати, полінуклеотиди, ревіталізанти, редермалізанти, вони мають високу щільність, то є період їх деградації. Це там від 3 до 5 днів. Якщо цей період починає затягуватись, да, то це вже також переходить до ускладнень. З приводу гематом, дуже розумний лікар, колега, сказала, що лікований синяк один тиждень, не лікований 7 днів. В принципі, так, можна наносити препарати з арнікою, тут же травмель, гепарінові мазі для того, щоб полегшити стан і покращити стан шкіри на зоні гематоми. Але період цей все рівно буде приблизно 7-10 днів. Також, ну, в залежності від гематоми, все залежить. Далі ми будемо розбирати побічні прояви після процедури, не плутати з ускладненнями. І зараз ми будемо розбирати, як же ці діагностувати. Але для того, щоб уникнути багатьох ускладнень, у нас є регламент процедури. І, звісно, Мезоестетік пропонує вам уже насичений регламент, протокол для того, щоб уникнути показань, для того, щоб правила септики, антисептики притримуватись і уникнути ускладнень і гіперпігментації, і запальних процесів, і алергізації, тому що дуже багато ускладнень пов'язано з тим, що ви наносите під час процедури, до процедури, після процедури. Протокол проведення процедури зараз у вас на ваших екранах. Це спеціальне молочко, спеціальний гідратон,
Мунік. Це для всіх, абсолютно для всіх процедур. Якщо ми проводимо пілінги, то, звісно, ми будемо ще використовувати спеціальний обезжирюючий лосьйон з кислотами, з комплекс полярних речовин, для того, щоб проникнення пілінга було равномірне на той рівень, який заявлено по PH концентрації, не використовувати спиртів, ради Бога, вже перестаньте ці савдеповські методики тягнути в сучасну косметологію. І не буду пояснювати, чому, я думаю, ви зрозумієте, і перекис водню. Ну, хлоргексидин на крайняк, але ось є спеціальні обезжирюючі лосьйони по протоколу. І також пілінги ми захищаємо зони, також спеціальними препаратами. Якщо ви хочете заміняти, дивіться, будь ласка, по складу. Я не рекомендую заміняти. Є протокол нанесення пілінгу, він прописаний, певна експозиція для поверхневого, поверхнево-серединного пілінгу. Якщо це пілінги з альфа-гідроксикислотами, то ми їх змиваємо, нейтралізуємо. Якщо це пілінги з TCA, іноді з саліциловою кислотою фенольного кільця кислоти, то ми їх не змиваємо, не нейтралізуємо. Це все прописано в регламенті. Для кожного пілінгу є свій протокол, тому притримуйтесь його і буде дуже добре. Але є також показання і протипоказання. По кислотам не забувайте, для якої шкіри підходить молочна кислота, для якої шкіри підходить глікольова кислота, для якої шкіри підходить комбіновані кислоти і так далі. Це все обов'язково треба враховувати. Якщо ви робите мезотерапію, бірітилізацію чи там контурну пластику, то звісно, будемо протирати розчином хлоргексидину після очищення. Ми будемо наносити анестезію, якщо це інтрадермальні ін'єкції, якщо це ін'єкції на PH поверхневої середини, то анестезію не потрібно наносити. Потім проводиться через період експозиції анестезії 20-30 хвилин проводиться процедура мезотерапії, бітилізації контурної пластики. Все це також протираємо розчином хлоргексидину. Якщо у вас перчатки, ми їх також обов'язково обробляємо дезрощином, обов'язково обробляємо дезрощином площину, на якій ми працюємо. Ну, тобто, притримуватись правил септики, антисептики, і буде уникнення багатьох ускладнень. І після проведення процедури, також в залежності від того, що ми робили, чи потрібна нам маска, є маска тканева, є маска антистрес, чудова, постпроцедурна, і її можна наносити як крем, можна дати всмоктатись, і обов'язково є постпроцедурний спеціальний розроблений чудовий крем Fast Skin Repair і, звісно, сонцезахисний. Якщо притримуєтесь цих всіх етапів, уже мінімізувати ризик ускладнень гіперпігментації, гіпопігментації, і бактеріального генезу, і запального, і алергізації, і так далі. Обов'язково враховуйте сонцезахист. Сонцезахисна лінійка Мезотек дуже широка. Мезоестетик є і для жирної шкіри, є і для сухої шкіри, є у вигляді спрея, є протипігментації, є у вигляді стіка, є лосьйон, що можна наносити на обличчя, на тіло. Тобто спектр дуже широкий. І, звісно, не забувайте про те, що у вас обов'язково має бути в вашому кабінеті аптечка косметолога. Елементарні препарати, звісно, які ви маєте знати, як вводити і коли давати, обов'язково тонометр для того, щоб фіксувати підвищений чи понижений гіпертензію або гіпотензію, і залежно від цього також діяти кортикостероїди, дексаметазон, преднизолон, хоча б 1-2 ампули до 3, адреналіногідрохлорид на випадок анафілактичних реакцій, антигістамінні препарати на випадок алергічних реакцій, це може бути супрастин в ампулах і препарати антигістамінні нового покоління, цитрин, стероїдні препарати,
протизапальні засоби у вигляді ібупрофена, при головному болі, при болі в області зон ведення. І також, якщо ви активно працюєте контурним пластиком, обов'язково має бути гіалуронідаза. В нашому випадку це препарат редуктанідаза, я про нього розповім пізніше. Ну і фізрошин, шприці. Якщо ви удосконалюєте свою аптечку, у вас є інші препарати, будь ласка, можете ділитися в коментарях і також не нехтуйте тими препаратами, які ви любите, які дають активний результат. Це така оптимальна, невелика, обов'язково слідкувати за строками даних препаратів. І почнемо. Все-таки ускладнень у нас багато, і я їх умовно розділила на ускладнення після хімічного пілінгу, після мезотерапії, після контурної пластики. Хочу також акцентувати, що в своїй практиці при корекції ускладнень і в даному вебінарі я використовую дані з європейського консенсусу по профілактиці та лікуванні основних ускладнень від використання ботулотоксинів, наповнювачів філерів, хімічних пілінгів, недуг в естетичній медицині. Цей консенсус був представлений на ЕС-конгресі в 2021 році, і я його використовую, дані з цього консенсусу я використовую і в своїм вебінарі, і використовую в своїй практиці. Затверджений консиліум лікарів міжнародного лікарів, дерматологів, дерматокосметологів міжнародного класу і з України, і з інших країн. Тому, будь ласка, можна ці протоколи активно використовувати. Тому почнемо ускладнень після хімічного пілінгу. Перше ускладнення, з яким ми часто будемо зіштовхуватися, звісно, це невеличкий набряк. Як побічний ефект, він може тривати від доби до 2-3. Якщо це більше 3, то вважається вже патологічним проявом. Часта локалізація, особливо переорбітальна зона, і зустрічається і при альфа-гідроксіпілінгах, частіше, звісно, зустрічаються при роботі з кислотами фенольного кільця, резорцином, TCA-фенолом. У нас є такі препарати, трихлоруксусна кислота, TCA-фенол, TCA-15, 35%, а також ще гліколіва кислота 70-50, молочна 50%. Тому вважайте на таке ускладнення, обов'язково фіксуйте початок даного побічного ефекту і його закінчення. Якщо ж впродовж 3 днів це все продовжується і наростає, то тоді це ускладнення. Часто і яка основна корекція, це, звісно, антигістамінні засоби, Іеріс, Лотидин, Ситрин, те, що у вас в аптечці є, від 3-5 до 7 днів, і також додатково сечогіні. Якщо набряк буде тривати більше 5 днів, то переєднуємо також терапію кортикостероїдами. Мої в своїй практиці я використовую дексаметазон внутрім'язево по одній ампули від 1 до 3 днів, в залежності від проявів напряку. Наступним ускладненням після хімічного пілінгу є алергічна реакція і те, що я казала про використання правильних протокольних препаратів. Як правило, після пілінгів алергічна реакція виникає не на саму кислоту, а на ті препарати, на ті компоненти, які ми наносимо після. Тому що відбувається пілінг, активізує проникнення більш глибоке, активне проникнення всіх наступних препаратів. І таким чином, використовуючи не зовсім препарати, які показані для нанесення після даного пілінгу, після даної процедури, ми можемо отримати якусь агресивну реакцію, алергічну. Миттєвий тип прояву, трикарний висип, зуд, сльодотеча в процедурі або одразу після процедури. Також дуже правильно провести діагностику. В даному випадку ми можемо її провести з ретиноєвим дерматитом,
Також в пігментованому дерматиті після певного нанесення ретинолевої кислоти ми можемо отримати набряк, еритему, шелушіння, висипання. Але знову таки, який препарат наносили, на який період у нас почалися ці висипання, тому що якщо ми призначимо при тому ж ретинолевий дерматит і кортикостероїди, вони будуть пригнічувати дію ретинолів і являються антагоністами. Тому також вчасно вмійте продіагностувати. Дуже часто приходять, показують дівчата на різних семінарах, мені фотографії, ось тут розація, а там просто банальна алергічна реакція. І ти, звісно, ти не можеш без пацієнта хоча б якимись елементарними, перша локалізація, по-друге, має вас наштовхнути, по-друге, там вік пацієнтки, її гормональний статус, хоча б на словах, да? Її візуальний габітус, її анамнез хвороби, да? Чого виник цей висип, і його симптоматика. Тому також деякі дівчата путають розацію з алергічною реакцією, тою ж крапивницею, тими ж сонячними алергодерматозами і так далі. Тому вмійте правильно діагностувати хоча б алергічну реакцію. Яка ж корекція? Обов'язково нейтралізувати і змити, пілінг або речовини, які ми нанесли, або там мезопрепарати. Обов'язково треба зменшити активну дію на шкіру даних препаратів. І антигістамінні засоби. Це може стосуватися також і аптечних препаратів, які ви призначаєте в домашній догляд для там лікування, корекції вуглеводної хвороби, розації і так далі. На деякі препарати може також і виникати алергія. І антигістамінні засоби обов'язково, паралельно перос і паралельно внутрім'язево, той же супрастин від 5-7 до 14 днів. І кортикостероїди, якщо алергічна реакція не проходить протягом доби. І при необхідності антигістамінні препарати топічно, якщо є неприємні відчуття зуду, шелушіння і печії. Банально там кремген. Це стосується алергічних реакцій миттєвої дії першого етапу, да? Ми подальшому розберемо, які у нас є алергічні реакції. І ускладнення після хімічного пілінгу дуже часто зустрічаємося зараз. До мене багато приходить таких ускладнень. Це епідермоліз, да? Це пов'язано з неправильною оцінкою ризиків, неправильною підготовкою, підбіром для даного пацієнта з даним типом шкіри і даними потребами корекції пілінгу кислот і розрахування часу реабілітації і розрахування регенераторних здатностей організму. І виникає в основному під дією альфа-гідроксікислот внаслідок неадекватного більш глибокого проникнення. І це стосується також правильного протоколу. Це все очищення спиртами, перекисами, самопідготовка, якась вдома там поскрабіруватися перед пілінгом, або сказано наносити там один шар, а давай я наносу 2-3, а давай я потримаю замість 5 хвилин 10. У мене ж було так, я от собі робила, а отут ні. По-перше, треба враховувати особливість, да, кожного пацієнта, тип шкіри, чутливість, анамнез і притримуватись протоколу. Якщо протокол не спрацьовує, да, значить це також неправильний підбір для даного пацієнта, даної процедури. І поява кривавої роси, утворення пухирців і або ж втрата ділянки епідермісу. Миттєвий тип прояву обов'язково треба нейтралізувати і змити. Якщо це проявляється на другу третю добу, то, звісно, вже це реабілітація і корекція. Корекція є сухим способом і вологим способом. Сухим способом – це нанесення абсорбентів,
пацієнтів, вісмуту субгалатокси, цинку, утворені кірочки видаляють нанесенням регенеруючих засобів. І вологий спосіб – це нанесення засобів регенеруючих, ранозживлюючих, що будуть містити кортикостероїди, силікон, метилурацил, гіалуронову кислоту і так далі. Тут я виписала деякі препарати, які використовую в своїй практиці, рекомендовано при появі пухирців і втрати тлянок епідермісу. Дуже рекомендую препарат аргосульфан, який використовується при опіках, а також можна, якщо з'являється, і дуже важливо при епідермолізі не допустити бактеріальне ускладнення. Да? Тому ми можемо використовувати такі препарати, як триміцин, які будуть містити кортикостероїди і комплекс антибактеріальної дії. Селкацерил, баніоцин крем, якщо це сухий спосіб, можна додати баніоцин присипку. І, звісно, після заживлення препарати з репаративною дією, антиоксидантним ефектом на основі ферулової кислоти вітамінного комплексу Е плюс С, комплексу пептидів зародків пшениці, ресвератролу, екстракт конопляного масла, омега-полінасичені жирні кислоти. Це ті препарати, які ми можемо приміняти уже після лікування аптечними препаратами, а ніяк заміщуючи. Так? Ось так виглядає приблизно прояв епідермолізу. Це, скоріш цього, що після апаратних методик. Фотографії я брала з інтернету, зразу скажу, я не буду використовувати, не скрізь, але в основному не буду використовувати препарат пацієнтів моїх або чужих, тому не хвилюйтесь, все конфіденційно. Да? То же саме, да? І еритема, і набряк, і утворення ділянок епідермолізу. Отак має виглядати звичайне шелушіння, отак виглядають ускладнення. Лікування, довготривалий процес, корекції і відновлення. Для того, щоб робити повторний пілінг, оцінюємо тільки після повної реабілітації там або іншу процедуру. Обов'язково для того, щоб репарацію і захист правильно відновити, ось ці препарати, знову їх нагадую, постпроцедурний крем Fast-Skin Repair і сонцезахисний, це уже на етапі і лікування, і на етапі регенерації. Також дам ще деякі препарати. Ось, наприклад, препарати з антиоксидантною дією сиворотка з фіруловою кислотою і вітаміном С до 15%, до 20% вітамін С на період реабілітації використовувати. Мультимолекулярна зволожуюча сиворотка, та це якраз домашні долі для шкіри в реабілітаційний період. Тобто, будь ласка, гідравітал фактор К, живильний крем для пошкодженої і підтримки, якщо це шкіра з купорозом, то от підтримуючи крем Куперин, також маски, заспокійлива маска, антистрес і живильно-зволожуюча маска, рекомендовані в реабілітаційний період. І нова лінійка, по-перше, Sensitive Skin, там є сиворотка, маска Sensitive Antistress і ось крем, інтенсивний заспокійливий бальзам, дуже також рекомендую в період без ускладнення для регенерації, репарації і в період після ускладнення, регенерації і репарації. Це ті препарати, які от Maza Aesthetic рекомендує для шкіри з ураженнями і або для шкіри просто в регенеративний період. Одне з таких найпоширеніх ускладнень після хімічного пілінгу – це, звісно, гіперпігментація. Вона якраз являється, ця пігментація є якась посттравматичною, постзапальною пігментацією. Да? Особливо виникає після пілінгів високого пошкоджуючої дії. Це те, що ми казали на початку, да, що ми нехтуємо показаннями, що ми нехтуємо зборами анамнезу і нехтуємо уже наявними проявами на той чи іншій шкірі. При вираженому хроностарінні, да, ми можемо отримати гіперпігментацію при неправильному підборі і використанні тих чи інших кислот без підготовки. Цукровий діабет, особливо інсулінзв'язаний, анемія. Особливо враховуйте активність до гіперпігментації
третього, четвертого фототипів, частково другого. Порушення реабілітації, промислове виділення кірочок також може сприяти проявів ділянок гіперпігментації. Прийом фотосенсибілізуючих препаратів, неадекватне використання сонцезахисних засобів або взагалі їх відсутність, або я якийсь в мене кремчик є там SPF 50, має бути SPF не менше 30-50. Є Мезотек у нас, Мезоестетик, є Кантабрія, прекрасні препарати, обов'язково. Перед тим, навіть як почати корекцію там чи іншими пілінгами, мезотерапії, завжди рекомендуйте домашній догляд пацієнтам, особливо вже з вираженим хроностарінням, на кожен день фотозахист, препарати з SPF 30-50. Навіть якщо так зима ж, так сонця ж нема, все буде, як тільки ураження відбудеться епідермоліз, пігментація, на жаль, може себе не заставити чекати. І для профілактики пацієнтів зі схильністю до пігментації короткий курс сильнодіючих кортикостероїдів місцево, після там до 7 днів, перші тижні репаранти, антиоксиданти, засоби з формуловою кислотою, ресвератролом, вітаміном С, також можна використовувати бірітилізацію у вигляді пептидних комплексів, у вигляді амінокислот, у вигляді гіалуронової кислоти з пептидними комплексами, амінокислотами, полінуклеотиди, також редермалізацію полінуклеотидами і фототерапія, режим пігментації і судини. І через тільки через місяць-півтора після початку корекції даного ускладнення ми можемо використовувати засоби, що будуть пригнічувати меланогенез. Вітамін С вище 15-20%, азелаїнову кислоту, транексамову кислоту, коєву, ретиноїди, ніацинамід. Ну і додатково, якщо потрібно, глюкокортикостероїд від вигляді гідрокортизону. Це тільки після того, як ми обрали запальний процес. Да? Не відразу, коли у нас з'явилась пігментація, або там ще коли у нас шелушиться і вже ой, пацієнта паніка, дивіться, в мене потемніло, на кислоти є потемніння. Вміти правильно знову-таки діагностувати. Не біжіть за істерикою пацієнта. Після є кірочки, є потемніння поверхні дерми, є кірочки, є заживлення процесу. Якщо ви бачите, що 2-3 тижні у вас з'являється пігментація, ви спочатку її лікуєте, а потім вже активно коректуєте, освітляєте після того, як відбулася репарація шкіри. Ну і знову такі засоби для корекції. І спеціальні засоби для гіперпігментації, вже і корекція після місяця-півтора реабілітаційного періоду. Це може бути і інтенсивна депігментуюча сиворотка Мелан з тренексамовою кислотою. Є така класична тріада Клігмана. Да? Це ретинол, це гідрохинон і це, по-моєму, резорцин. Чи зеленіва кислота. Тобто препарати, які ми будемо наносити, але давайте будемо також йти в ногу з сучасною косметологією. Гідрохінон – це токсичний препарат, який діє токсично на меланоцити. Нам треба обрати запальний процес, нам треба зменшити активність меланогенезу. І якраз інноваційні такі препарати, як тренексамова кислота, в низьких її концентраціях від 3 до 5% дуже активно з цим справляється. Ми за естетик вів її широко в пілі, і в освітлюючі мезопрепарати, і в депігментуючі, і в спеціальний домашній догляд. Так от, інтенсивно депігментуюча сиворотка Мелан Транстрікс і крем-гель Мелан Транстрікс дуже допоможуть для саме посттравматичної пігментації, прибираючи запалення і при цьому освітлюючи, депігментуючи шкіру. Також більш агресивні це освітлюючий крем Меланогель, олівець коректор Меланогель і лінійка Дермамелан Космелан, так також можна використовувати креми. Це все ми будемо використовувати після місяць-півтора реабілітаційного періоду після з появою гіперпігментації. Також не забувайте про полінуклеотиди. Всі ті попередні ускладнення, які ми з вами
епідермоліз, пігментація, набряк, все можна також нейтралізувати та дію агресивної, відновити шкіру за допомогою полінуклеотидів. Також рубці, полінуклеотиди, мезохіалекс ДНА, будь ласка, на основі гіалуронової кислоти 2,5 мг на мілілітр, тут 3 мл, використовуйте від мілілітра 1,5 до 3 на одну процедуру, не менше 4-6 процедур, такий реабілітаційний курс для активізації, репарації і регенераторної функції шкіри. І мезохіалекс ДНА можна використовувати перед, як перед підготовку, да, для того, щоб уникнути ускладнень перед якимись агресивними процедурами, серединними пілінгами, мезотерапією, контурна пластика, і апаратними методиками і так далі. Тобто редермалізація за допомогою полінуклеотидів і зменшить ризик ускладнень і прибере, да, а також коректує вже шкіру після ускладнень. Мізохіал, XDNA гель. І препарати біоталізуючої дії, це аргібінон з ідебеноном і гексапептидом, освітлююча, депігментуюча, протизапальна дія. І мезохіал Реденкс, також бустер з поліпептидами, пальмітилпептид 5. Ну, класний комплекс на основі гіалуронової кислоти, біоталізанта 15 мг на мілілітр, дуже активно також шкіру відновить після епідермолізу, після гіперпігментації. Тому, будь ласка, ось вам уже такі реабілітаційні препарати і як профілактика, да, перед агресивними процедурами, і після вже як реабілітація. Біоталізація звичайна, мезохіал гіалуронік, також 1,5% гіалуронової кислоти для такої більш поверхневої, поверхневих ускладнень, також відновить шкіру. І ще хотіла сказати, що для того, щоб уникнути ускладнень, зменшити ускладнення такі, як епідермоліз, гіперпігментація, гіпопігментація, і використовувати спеціальні пілінги як предпіли. Використовуйте, будь ласка, комбіновані пілінги мезопіл. Це ідеальне поєднання концентрації кислот для різних типів шкіри, для різних фототипів, для більш чутливої шкіри, для різних зон, мінімальна доза, високий результат, і, звісно, не потребує реабілітаційного періоду, це все сезонні пілінги, тобто почніть працювати зі шкірою при правильному зборі анамнезу, при оцінці ризику, звісно, цими саме комбінованими пілінгами. Комбінація кислот дозволить вам уникнути тих чи інших тих чи інших ускладнень. І таке більш рідке, але ну, іноді зустрічається ускладнення, це гіпопігментація, пілінги з високою пошкоджуючою дією на шкірі, які будуть нижче базального шару, з токсичною дією на меланоцити, фенол, частково TCA, резорцин, і наявність демаркаційної лінії, і дип-діагноз з вітіліго. Тут трошки помилки, вибачаюсь. От, обов'язково також це враховувати, і притаманність до гіпопігментації 3-го, 4-го, 5-го фототипів також враховуєте. Довгий період проявів, довгий реабілітаційний період, наносимо антиоксиданти, репаранти, полінуклеотиди, пептиди, спеціальні сиворотки з вітаміном С, з фіруловою кислотою, будь ласка, використовуйте антистресову лінію, антистрес-маску, сиворотку і бальзам Melan Recovery, ми вже про це поговорили. Обов'язково стійкий сонцезахист і камуфляжні засоби, такий корекційний період вам допоможуть. І також не нехтуйте сонцезахистом, дуже рекомендую звернути увагу на Cantabria Labs HelioCare 360 лінійку, просто така паличка-виручалочка і по ціні, і по якості сучасні ультрафільтри, особливо лінійка HelioCare 360 і для роботи, і в домашній догляд. І продовжимо ускладнення після хімічного пілінгу. Знову-таки при неправильній оцінці
регенерації при неправильному зборі анамнезу, при нехтуванні проявами рубцювання на іншому на тілі, ми можемо утримати таке ускладнення і після хімічного пілінгу, навіть після мезотерапії, як рубець. Так? Особливо після пілінгів, це коли ми використовуємо пілінги з високою пошкоджуючою дією, фонол, TCA, і пілінг проникає нижче зони гренса. Це тонкий шар папілярної дерми, сосочковий шар, і таким самим ми активізуємо фібробласти до колаген, до синтезу колагену, і візуально це такий блиск на шкірі, да, при попаданні світла. Вона, коли ми проникли в зону гренса. До рубцювання навпаки схильні фототипи перший і другий з більш тонкою шкірою і більш реактивним таким сосочковим шаром папілярної дерми. Наявність демаркаційної лінії, корекція – це в основному антиоксиданти і репаранти, терапія майже як при епідермолізі, і будемо волога чи суха, і також використовувати полінуклеатидні гелі. При необхідності препарати типу контрактубис топічно на період від одного місяця. І обов'язково стійкий сонцезахист – це основна така терапія, корекція рубців. Також дуже такого поширеного ускладнення після хімічного пілінгу належить персистуюча еретема. Дуже часто ми її зустрічаємо, особливо при нанесенні і альфа-гідроксикислот, і кислот фенольного кільця, зокрема. Після пілінгів, да, при поверхневих пілінгів до 2 тижнів, поверхнева середині до 30 днів і середині та глибокі до 90 днів. І вона може самоліквідуватися, тобто такі проходящі ускладнення. Але це ускладнення може ускладнюватись додатково, да, запаленням, вторинною інфекцією, утворенням рубців. Тому персистуючу еретему треба коригувати. І також звертати увагу на наявність купорозу пацієнтів, на тип шкіри, на проведені процедури до того, да, які вже були проведені, на регенераторну здатність, на вік, на прояв хроносторіння. Чим старший пацієнт, тим у нього персистуюча еретема може бути виражена. Корекція – це, по-перше, кортикостероїдні мазі, при приєднанні інфекції зосередитись на аптечних препаратах з антибактеріальною дією топічних, ну, наприклад, баніоцин, також репаранти, регенеруючі препарати, це азелаїнова кислота, це препарати з ресвератролом, полінуклеатиди, фотокорекція судин, силіконові протектори і обов'язково стільки сонцезахист. В принципі, да, більш-менш схожі у кожного, у всіх цих ускладнень схожа відновлююча терапія. І активізація герпетичної інфекції, так, вона частіше зустрічається при контурній пластиці, особливо в зоні губи носогубного трикутника, але іноді і при використанні поверхнево-серединних, серединних, глибоких пілінгів, особливо з TCA, з TCA фенол, ретинолова кислота, резарцина. Треба обов'язково збирати анамнез і вважати нерецидивуючий герпес в анамнезі. Профілактика – це чітко і детально зібрана анамнез життя і хвороби. В принципі, це профілактика майже всіх ускладнень. Корекція – превентивна противогерпетична терапія препарату ацикловіру чи валоацикловіру за 2-3 дні до, та, і 2-3 дні після, щоб попередити прояв герпесу. І лікування – це вже зразу при появі такого зуда, неприємних відчуттів, на 7-10 днів наносити препарати валоцикловіру по 1 граму, да, в день, відразу моменту висипання.
Зверніть на це увагу. Ну, краще попередити. Тому не рекомендуйте нічого по фото. Запрошуйте пацієнта зі збором анамнезу до себе в кабінет. Якщо ви вважаєте, що та, герпетична інфекція майже у всіх, якщо з'явиться, то з'явиться. Це не так. Да, це дуже серйозне ускладнення, яке може приводити і до рубцювання, яке може приводити до зниження вашої роботи, да, тобто нівелювати всю вашу роботу і результат. Тому і плюс вибивати пацієнта з його звичайного режиму. Дуже серйозне ускладнення. Тому не нехтуйте цим, збирайте анамнез, призначайте превентивну терапію цикловіром, валоцикловіром. Це зараз да, в доступі все є. І обов'язково враховуйте особливості зони ведення для даного пацієнта. І, звісно, дуже частим захворюванням, до речі, являється загострення основного дерматологічного захворювання. Особливо це стосується те, що ми казали, протипоказання, да, порушення цілісності шкіри, наявність дерматологічних захворювань, особливо в гострій стадії, і псоріаз, і атопічний дерматит, і акне. Да, дуже часто косметологи, особливо починаючі, особливо косметологи, на жаль, без медичної освіти, лікують акне 3-4 стадії пілінгами, мезо, полінуклеотидами. Ну, добре, що якщо є якісь апаратні методики, ще фотокорекцію приміняють. І, звісно, ми будемо отримувати постійне загострення основного дерматологічного захворювання без лікувального ефекту. Да? Це провокація діактивних подразнюючих агентів на шкіру і так уражену, і так в запальному процесі. Не треба проводити пілінги при 3-4 стадії акне. Для цього треба вміти діагностувати акне, розацію і так далі. Не треба проводити під час лікування ретинолом також агресивні пілінги, достатньо там кислотного очищення, якщо в цьому є потреба перші пару місяців, або там дуже поверхневої ексфоліації за допомогою м'яких ексфоліантів кремових чи гелевих. Не треба проводити пілінги при акне 3-4 стадії. Це не є основним лікуванням для цих стадій акне. Відсутність предпілінгової підготовки, звісно, також може спровокувати появу активність дерматологічного захворювання. І враховувати стадію, період основного дерматологічного захворювання. Це превентивна така профілактична терапія. І корекція офіційні засоби для лікування основного захворювання, якщо ви не являєтесь лікуючим спеціалістом, тобто дерматологом, відправляйте до дерматолога. Якщо ж ви дерматолог, збір анамнезу, адекватне лікування, повторне обстеження і призначення коректного лікування. Це також дуже-дуже часте ускладнення. Ну, тут тільки незнання процесу, да, патофізіологічного процесу даного захворювання і нехтування усіма правилами, які ми перерахували раніше. Для того ж акне у нас є для лікування акне, корекції акне, призначення додатково адекватного домашнього лікувального лікувальних препаратів. Це лінійка Акнелан, очищуючий мус, крем Акневанна на ніч, коректор точкової дії, очищуюча маска. І допоможуть вам при незначних таких ускладненнях проявів основного захворювання і при більш агресивних. Обов'язково призначайте. Наступним ускладненням є демаркаційна лінія, це косметичний дефект, який виникає на кордоні зони процедур. Невірно підібрана концентрація діючої речовини відносно зони проведення пілінга по чітким лініям. І основна корекція проводити таким рваною технікою нанесення, не підбирати обов'язково предпілінгова підготовка, враховувати регенерацію, зону і підбирати для різних зон пілінги з різною концентрацією. Це особливо стосується TCA, TCA фенол. У нас є в мезоестетик мезопіл є 15, 35 TCA фенол, тобто може гратись да, з цими пілінгами в залежності від зони, від потреб пацієнта і наносити невелику кількість. Тут теж також краще не до, ніж пері. Да? Такий ефект бандочки не завжди потрібен, плюс можливе рубцювання
також. І токсичність, в основному це, звісно, пілінги з фенолом, резорцин, дуже рідко альфа-гідроксикислоти, ну, чи салісилова кислота, але таке буває, так як кислоти фенольного кільця активно смоктуються в кровотік, ознаки – це біль в області нанесення, головний біль, дуже рідко нудота, головокружіння і зміни гіпотонії або гіпертонія. Корекція обов'язково змити, знейтралізувати активний основний кислотний агент, або ж це також токсичність може виникнути при несанкціонованому використанні препаратів, не призначених для введення ту чи іншу зону, там зону обличчя і так далі. Якщо ми займаємося, якщо нам хтось приніс невідомий препарат, не зареєстрований, це також може викликати токсичність. Змити, знейтралізувати активний питний режим і симптоматичне лікування головного болю, гіпо- чи гіпертензії. Да, і якщо ми використовуємо фенол, TCA-фенол, і у вашого пацієнта в цьому плані такий слабкий анамнез, то проводити зонально, да, зону там обличчя, зону шиї окремо з певним експозицією і з певним періодом реабілітації. Це така основна також профілактика. І це те, що стосується ускладнень після пілінгів. Вони можуть виникати і після мезотерапії, і після контурної пластики. Також ці ускладнення, так що вважайте на них. Основними ускладнення після ін'єкційних методик мезотерапії, бріталізації є також алергічні ускладнення. Це може бути крапивниця, набряк квінки, анафілактичний шок. І тут ми з вами нагадаємо, що є типи алергічних реакцій. Є перший тип, це миттєва реакція, да, антиген, антитіло, фіксоване на гістіоцитах, виділяється гістамін, і такі клінічні прояви, як кропивниця, як атопічний дерматит, і більш виражені анафілактичні реакції. Анафілактичний шок. Друга тип алергічних реакцій – антитілозалежна цитотоксична. Це вже більш глибока взаємодія на поверхні мембран клітин, і за рахунок чого буде активізуватися система комплементу. Це при лейкопенії, агранулоцитозі, гемотрофозійні реакції і так далі. Дуже, ну, в основному у нас зустрічається алергічна реакція першого типу і також четвертого типу. Алергічна реакція третього типу, да, це хвороби імунних комплексів, і четвертий тип – це контактний дерматит, деякі види ЕКСЕМ, коли вже йде сенсибілізація на Т-лімфоцитах. Да? Часто при всіх таких косметологічних маніпуляціях ми будемо зустрічати, по-перше, тип алергічних реакцій першого типу і часто четвертого. І в залежності від цього ми будемо проводити ту чи іншу терапію. Якщо це перший тип і анафілактичні реакції, звісно, 500 мікрограм адреналіну внутрім'язево повторюється через 5 хвилин при необхідності. Внутрім'язево або внутрішньовенно хлорфенамін і 200 мг гідрокортизону. Для цього ми з вами перед тим укомплектовували вже аптечку і викликаємо швидку. Але старайтесь не робити таких активних методик. Це стосується також і провідникової анестезії, яку часто використовують лікарі з середньою медичною освітою. Якщо ви не впевнені в алергічному анамнезі вашого пацієнта, хоча б топічні препарати використовувати, це також зниження для анестезії, це також зниження таких алергічних ускладнень, як набряк квінки і анафілактичний шок. І наступним дуже частим ускладненням при мезотерапії інфекційне ускладнення. Це більш таке агресивне і менше зустрічається, це абсе шкіри і флегмона, в першу чергу це хірургічне втручання. Часто ми будемо зустрічати піодермію, це гнійно-запальне захворювання шкіри, гострі нагноєння.
По-перше, ми маємо дотримуватися правил септики та антисептики при проведенні процедури і профілактувати появу рубців. Це протизапальна, антибактеріальна терапія, препарати, ви бачите, да, бацетрацин, неоміцин, сульфатеозол срібла, лівоміколь, антисептичні засоби, період до 2 тижнів. І для цього також обов'язково мати комплектовану аптечку спеціальних препаратів і правильно дотримуватись протоколу з правильними спеціальними препаратами, які ми вже перерахували, да, косметологічними, косметичними, не використовувати якісь препарати, які приніс пацієнт, і також, щоб пацієнт дотримувався правила догляду, домашнього догляду, прописаного чітко вами. Це також і являється як профілактика. Ішемія капілярів мрамольного кольору, чітко обмежені плямки, часто таке зустрічається. Ми попадаємо в поверхневі капіляри і таким чином локально порушуємо кровоток. Причини: великі об'єми препарату, неадекватна в'язкість препарату відношення до техніки введення, ну і наявність купорозу, або прийом якихось гормональних препаратів, що також дає ламкість судин і таку часто ішемію. А профілактика – це невеличкі папули, беріть більш рідкі препарати, не такі густі, не такі в'язкі, і підбираємо до крові. Можливо, спочатку треба правильно скоригувати, да, цю чутливість, купороз, а потім вже вводити якісь більш в'язкі препарати. Лікування – це легкий масаж шкіри місцево до відновлення кровотоку і нормалізації кольору шкіри, і при важких випадках введення гіалуридазі низької концентрації з розрахунку 50-70 одиниць на 5 см². Це якщо буде така стійка ішемія. В основному легкий масаж, прогрівання дуже швидко нормалізує ситуацію, але звертайте на це увагу. Ліпоатрофія також часто зустрічалася, особливо раніше, коли використовувались агресивні прямі ліполітики, особливо дезоксихалат натрію, неправильний підбір препарату прямого ліполітика, неправильна техніка введення, порушення правил використання. Лікування: відтворення об'ємів філерів на основі гіалуронової кислоти чи ліпофілінг. І також при мезотерапії, при ін'єкційних інтрадермальних методиках часто можна отримати також дисхромії. Це може бути реакція на препарат, недотримання правил постпроцедурного догляду, сонцезахисні препарати, регенерація, репарація і так далі. Така ж корекція, як при ускладненні після пілінгів, да, поверніться на початок нашого вебінару, де ми коригували з вами гіперпігментацію і гіпопігментацію. Рубцювання, особливо при використанні прямих ліполітиків, більш агресивних, з дезоксихалатом натрію, розчини кислотні, препарати, що не показані для інтрадермального введення або для топічного. Це, да, часто таке зустрічається. Ми з подружкою зустрілись, пішли купили вітамін Е, ще щось туди додавали, накалапуцили і давай ін'єкції робити. А чого їм можна, нам не можна. І ми потім будемо з вами отримувати і рубцювання, і піодермії, і фактіндаля, і абсеси, і флегмони в кінці. Тому, будь ласка, є спеціальні фірми, які продукують, Мезоестетик, да, концерн такий препаратів, що продукують спеціальні препарати для використання в косметології, в дерматокосметології, для поверхневого, для інтрадермального введення, для контурної пластики. Будь ласка, притримуйтесь протоколу ведення, притримуватись рекомендацій, притримуватись інструкції, і менше буде ускладнень. Лікування: відтворення об'ємів філерів на основі гіалуронової кислоти чи ліпофілінг. І іноді ми можемо отримати гіпервітаміноз, не путати з алергічною реакцією, та це коли підвищена концентрація вітамінних комплексів. І перорально приймаються вітаміни С, В, А, і введення концентрованих вітамінних розчинів мезотерапії. Це може викликати еретема, може бути прояв такої поверхневої алергії, трошки зуд, неадекватна реакція на введення препарату. Припиняємо надходження вітамінних препаратів, відміняємо всі вітаміни, ретельно збираємо анамнез і адекватно вже розраховуємо дозу препаратів і компонентів. Це все від того, що ми самі собі лікарі.
без лабораторних досліджень кількості того чи іншого вітаміну. Зараз всі п'ють вітамін Д, групу вітамін Б, омегу. Я теж обожнюю ці препарати, іноді теж п'ю. Але тоді хоча б в період перорального вживання даних препаратів не призначайте вашому пацієнту їх ще й інтрадермально, да, їх ще й і в косметиці. Да. А ще давайте оцей БАД, а ще давайте оцей БАД. Є таке поняття, як косметологічні канікули. Наш організм має трошечки відпочивати від всього, що ми його пічкаємо, і організм наших пацієнтів. І навіть якщо ви бачите, що ну, мезотерапія ну, дуже потрібна, а зараз іменно вітамінним комплексом, а зараз пацієнт приймає полівітамінний комплекс, або хай він проп'є полівітамінний комплекс, а потім ви його ще проколите, або спочатку проколіть, а потім він п'є гіповітамінний комплекс. Це збір анамнезу обов'язковий, бесіда, анамнез хвороби, анамнез життя. Це стосується фотосенсибілізуючих препаратів і препаратів вітамінів і ну, біологічно активних добавок, щоб уникнути ускладнень. І для того, щоб уникнути ускладнень, звісно, вибирайте сертифіковані якісні препарати Mesaesthetic Pharma Group, лінійка Mesoheal на основі гіалуронової кислоти, будь ласка. Всі ці препарати поєднуються між собою, їх можна вводити окремо, невеликий курс, активний результат, і тоді ми будемо зменшувати ризик попередніх ускладнень і ліподістрофії, і рубцювання, і набріків, і піодермії, і гіповітамінозу. Є у нас і у вигляді пептидні комплекси, і бірітилізант, і тут є і ліполітики, непрямої дії, і для мезотерапії судинного етапу мелілоди, тмає є, олігааліменти і біотин. Все в оптимально доступній і оптимально потрібній дозі, невелика кількість, загальний принцип мезотерапії також притримуйтесь. Да? Часто, мало і в одне і те ж місце. Є певний курс прописаний, є певна кількість препарату на даній зоні. От ви обов'язково притримуйтесь і результат завжди буде ефективний. І не забуваємо, що люба мезотерапія, кібрітилізація – це курсовий процес. Не треба йти на поводу у пацієнта і ввести йому, там, якщо потрібно ввести 2 мл, а ви вводите йому 10 мл. Ну от зараз воно подіє. Крім агресивної якоїсь дії, алергічної реакції, набріку, етеми, ми можемо нічого не отримати. Тому дотримуйтесь протоколу, використовувати якісні сертифіковані препарати. Ось, будь ласка, Mesoheal, лінійка Mesoheal, Mesaesthetic Pharma Group. Дотримуйтесь основних правил мезотерапії і регламенти процедури. І зменшення таким чином ми профілактуємо ускладнення. І також прекрасні вже готові коктейлі, не треба нічого калапуцять, всі профах є коктейлі для різних проблематик, для різних типів шкіри, для різних вікових категорій, і також для усунення тож посттравматичної пігментації та рубцювання, да, депігментуючий коктейль, рубцювання це SkinMark Solution 223 коктейль, а також дренуючий коктейль, якщо у нас є набріки, будь ласка, і ліполітичний коктейль, непрямі ліполітики, якщо у пацієнта є така чутливість до ліполітики в прямої дії. Ось, використовуючи такі препарати, ми будемо зразу профілактувати любі ускладнення. І переходимо плавненько до ускладнень при контурній пластиці. Я надіюсь, що тут ви ще всі присутні. Якщо немає можливості, подивіться обов'язково також запису. Це дуже важливий вебінар, як на мене. Не нехтуйте правилами цими, і таким чином у нас наша результативність буде дуже висока. І зменшення ускладнень – це також великий результат. Які ускладнення при контурній пластиці? Ви бачите, що їх досить таки багато. Ми зараз розберемо філери на основі гіалуронової кислоти. Чому? Тому що Mesaesthetic представляє саме філери на основі гіалуронової кислоти.
Негайні – це гематома, крововилич, екхімози, так звані петехі, біль, гіперчутливість першого типу, тромбоз кавернозного синусу, артеріальна емболія, ішемія або ж некроз. Ранні – інфекція бактеріальна або вірусна, напряк, ефект Тіндаля, незапалені вузлові утворення, компресійно-ішемічний синдром, некрозом. І віддалені гіперчутливість четвертого типу, запальні вузлові утворення, дуративний набляк або ж лімфостаз, неоваскуляризація, дисхромія, біоплівка, гранульома, абсцес. В принципі, ускладнень дуже багато. Я на прикладі деяких ускладнень основну терапію вам надам, і в принципі її можна приміняти для тих чи інших ускладнень. Основним це враховувати особливо небезпечні анатомічні зони. Це профілактика таких ускладнень, як емболія, артеріальна емболія, тромбоз кавернозного синусу, ефект Тіндаля також, компресійно-ішемічний синдром, некроз, лімфостаз, неоваскуляризація, ну і в принципі, для усіх от, ну і гематоми. Є у нас зони, в принципі, як казав професор Туркевич, що на обличчі немає безпечних зон. Але є особливо небезпечні анатомічні зони, притримуючись яких і не вводячи туди безпосередньо препарати на глибину, на дану глибину великої кількості, ми будемо уникати вище перераховані мною ускладнення. Вивчайте анатомію, відвідуйте кадавер-курси, повторно ходіть також на семінари, особливо офлайн, пройдіть ще додаткове навчання по тому чи іншому препарату. Якщо вам це цікаво, це завжди плюс копілочку ваших знань і плюс профілактику ускладнень. Ви бачите, що небезпечних зон досить таки багато, уникати про середню зрачкову лінію ми всі пам'ятаємо, про інфраорбіталіс, інтраорбіталіс, всі ці виходи нервово-судинного пучка також треба пам'ятати. Якщо ви не впевнені в своїй компетенції, не робіть на носі ніяких маніпуляцій, лоб і міжбрів'я також це небезпечна зона, особливо для глибокого введення над кісткових філерів. Носогубний трикутник також дуже обережно, особливо з глибоким введенням і з філерами з дуже високою в'язкістю і високою концентрацією. Враховуючи хоча б ці небезпечні анатомічні зони, ми будемо вже уникати ускладнень. І хочу розібрати з вами не всі ускладнення, але основні, з якими рано чи пізно в своїй практиці дерматокосметолог зіштовхується. Це оклюзія судин, ішемія та некроз. А які ознаки? Це різкий збіль, зміна кольору шкіри у вигляді лівідо. Це на фоні побіління, йде такий мраморний малюнок. Профілактика. Якщо ви вводите з лідокаїном філери, то різкий біль може з'явитися десь через 40-60 хвилин. Тобто це також враховують. Профілактика. Перше – це знання анатомії. Повертаємось до попередньої картиночки і до всіх вище перерахованих умов підготовки до контурної пластики. І аспіраційна проба хоча б на 15-20 секунд. Рахуємо з 10, 10, 11, 12, тоді у вас буде чітко там 15 секунд. Тому що якщо ви будете 1, 2, 3, то ви швидше відрахуєте. Ми при цьому натягуємо, вводимо, ставимо голку, опираємо, натягуємо в ту зону, яку будемо вводити, натягуємо шприц на себе, щоб у нас був такий повітряний зазор, і відраховуємо 15-20 секунд. І то це не є 100%.
додатковою безпекою, забезпеченням, да, того, що ви не попадете в судину, тому що рука все-таки у нас не така вже стійка, трошки десь може відійти, тому завжди у вас має бути напоготові ваша аптечка, гіалуронідаза і такі правила, як повільне ведення, невеликі об'єми від 0,1 до 0,2 навкол. Це стосується іголки, канюлі. Канюльна техніка, вибираємо більш такі грубі канюлі. Лікування, припинення ведення препарату, розчинення препарату гіалуронідазою, легкий масаж, зігрівання зони компресом. Колись рекомендували нітрогліцеріновий спрей. Доказано, що він навпаки активізує ішемію. Тому старайтесь не використовувати такі речовини. Ацетилсаліцилова кислота, початкова доза 300 мг, далі по 70 мг в день протягом того тижня після ішемії. І селденафіл з активною вазодилатацією. Що таке селденафіл? Це банальна віагра. Да, доза від 50 до 10 мг один раз на день, 1-3 дні. Якщо у вас ішемія і профілактика некрозу. Да? Тобто не треба, якщо у вас просто трошки білі гематома, не треба ці всі маніпуляції робити, вміти діагностувати. І, звісно, які препарати гіалуронідази вводимо? В Мезоестетик, Мезопроф, є редуктонідаза Xprof 150. Розчиняється обов'язково в 4-5 мл фізрощину, 0,9% натрій хлор. Зберігати можна до 8 годин в розбавленому може вигляді, в темному прохолодному місці. Якщо ми розчиняємо на 5 мл, то в 1 мл 300 міжнародних одиниць, ну і відповідно 0,5-150 і 0,1-30. Шприц беремо інсуліновий соточка, сражева кришечка, тоді в одній поділці буде міститися 3 одиниці. І в залежності від зони використовуємо кількість, да, можете собі зафіксувати даний слайд. Найбільше всього у нас йде, звісно, на овал та вилиці, середня доза на губи, є часткова елімінація, є повна елімінація. Звісно, коли у нас ішемія, це повна елімінація, коли у нас ускладнення у вигляді ангіоневритичного набріку, можливо, ускладнення у вигляді ефекту Тіндалі, то можливо часткова елімінація. Пам'ятайте, що в поділці місяця 3 одиниці. Наступне повторювати можна не раніше, ніж через 4-5 годин. Наступне введення, ну і враховувати, що флакон не зберігається довго. Бактеріальні інфекційні ускладнення також хочу складати з приводу редуктонідази, не бійтесь цього ферменту. Не треба дексаметазон вводити паралельно внутрім'язево, щоб алергічну реакцію. Так, трошки болючий, так трошки дає набряк, але дуже ефективний. Можна повторювати протягом доби декілька разів і наступне до повного виведення повторювати. Після того, як ми вивели, наступну процедуру краще робити не раніше, ніж через 4-6 місяців. Да? Особливо це стосується якихось гострих ускладнень. Бактеріальні інфекційні ускладнення, введення, приведення філіри на основі гіалуронної кислоти. В основному вони пов'язані з Staphylococcus epidermidis, кутіс бактеріум акне. Профілактика – це, звісно, отримання правил септики. Не треба бігати шприцом по кабінету, не треба зберігати відкритий шприц там, в холодильничку десь до наступної процедури. Якщо ви впевнені, що у вас стерильні умови, і це не більше там тижня, то це тільки на вашому, для докорекції, то це тільки на вашій ризик, на ваш розсуд. Так, в принципі, використовується, да, гіалуронова кислота вже скрита в шприц для подальшого. Тобто робимо повноцінну процедуру. І, звісно, антисептика обробляємо. Якщо навіть контурна пластика, треба все рівно пацієнта умити, обробити хлоргексидином, при потребі нанести топічну анестезію, потім її змити. Тобто ці всі протоколи, які ми прописували, з вами проходили на
початку вебінару притримуйтесь для всіх процедур, да, і обов'язково не треба брати там телефон до рук, не треба там пішла, відкрила, тут взяла цими ж перчатками, там щось зробила, тут же ж взяла. Дуже все відповідально відноситись до правил септики. Якщо ж виникла бактеріальна інфекція, в першу чергу це антибіотики, макроліди, тетрацикліни, цефалоспорини, лінкозаміди, фторхінолони, ці всі препарати, не всі разом, да, а якісь при потребі використовувати приблизно від 70 до 10-14 днів. Юнітокс салютап, да, дуже часто тетрациклін, доксициклін використовується, але враховуйте те, що зараз антибіотики за рецептом лікаря. Да, тому відповідно і лікар має проводити процедуру, і лікар має лікувати ускладнення. І таке часте ускладнення, як алергічний прояв, ангіоневротичний набряк. Ось у моєї пацієнтки і ангіоневротичний набряк, а також вузолкове ускладнення у вигляді вузолків, вони не флюктурують, тому антибіотики були не місцевої, а системної дії. Це моя пацієнтка, і ми з нею лікували. Перед тим, як ввести її гіалуронідазу, ми провели антибактеріальну терапію і кортикостероїдну. Ангіоневротичний набряк – це реакція гіперчутливості першого типу, профілактика – це дотримання правил септики, збор анамнезу, препарат в залежності від зони вводити, лікування обов'язково розчинити філер на основі гіалуронної кислоти ферментом гіалуронідазою, в нашому випадку це редуктонідаза, антигістамінні препарати, пероз і внутрім'язево, кортикостероїди перорально в низьких дозах, або ж внутрім'язево, дексаметазон по одній ампулі на 1-5 днів. Тут даній пацієнтці я лікувала і давала антибіотики, і дексаметазон, а потім через 2 тижні після зменшення ангіоретичного набріку ми все вивели редуктонідазою в 2 рази. Зараз вона вже ходить з новими губами. Отак от. Так що... Дуже, коли ви швидко реагуєте, у вас є чіткий протокол, дуже гарний завжди результат по усуненню ускладнень. І для того, щоб уникнути ускладнень, використовувати знову таки сертифіковані препарати і використовувати їх безпосередньо в ті зони, в які вони рекомендовані. Є у нас мезофіллери, ціла лінійка, мезофіллер Global, Intense і мезофіллер Periocular. От Global – середина глибина зморшок, губи, середина дерма, носогубні заломи, підборіддя, носогубний трикутник, ну і, можливо, в зоні носослізної борозди. Інтенс – це переостальна вводиться для відтворення вилиць, для відтворення також підборіддя, для відтворення нижніх вуглів кутів щелепи, да, для глибокої дії. Не забувайте робити аспіраційну пробу, не забувайте м'яко розминати філлер, але без агресивно, і не забувайте вводити невелику кількість в одну точку вколу і повільно. Да, і мезофіллер періокуляр для більш делікатних зон, це може бути і кисетні зморшки, і така делікатний контур губ, і носогубний трикутник, і переорбітальна зона, звісно, поверхневими техніками в середину глибину зморшок, середину дерму. Тому, використовуючи дані препарати в правильній техніці, в правильному об'ємі, а ми будемо зменшувати ризик тих чи інших ускладнень. І, звісно, вміти читати етикетку, щоб це були паралельно шиті філлери, шиті спеціальними активними білковими компонентами, в даному випадку БДДЄ, да, і ті чи інші препарати,
саме про саме предназначені для тої чи іншої зони. На цьому я хочу завершити даний вебінар. Дуже багато, звісно, ускладнень, і ми багато сьогодні, я багато інформації вам дала. Буду дуже рада за зворотній зв'язок. Якщо будуть якісь питання, обов'язково задавайте, або на сторінці Mazaesthetic Pharma Group Україна, або на моїй сторінці в Інстаграмі Валентина Денисенко, в Фейсбуці також. Приходьте на наші офлайн-семінари, які потихенечку ми починаємо проводити, і притримуйтесь основних правил, що ми з вами перераховували на початку нашого вебінара. Дотримуйтесь усіх протипоказань до проведення тих чи інших процедур. Використовуйте якісні препарати. Mazaesthetic Pharma Group вам допоможе. І мезохіал мезотерапія, і мезопроф мезотерапія, мезофілер філери, і мезопілк, особливо комбіновані пілінги, домашній догляд продуманий, сонцезахистом не нехтуйте, і тоді завжди ускладнень буде менше, і їх, якщо вони виникають, їх можна швидко вирішити. Зараз я читаю чат, дивлюсь, які питання нам задають. Так. Що це?